Ремонтні бригади усунули пошкодження лінії електропередач в Авдіївці. Про це повідомив глава Донецької військово-цивільної адміністрації Павло Шибрівський. Під час ремонту монтажники виявили ще кілька пошкоджень. Їх планують усунути найближчим часом, якщо бойовики забезпечать режим тиші. Бригади Донецькобленерго виконують ремонтні роботи по обидва боки. Лінії зіткнення територію перед цим обстежили сапери. Лінія електропередач були пошкоджені. Через обстріли з боку бойовиків минулої суботи без світла опинилася Авдіївка, коксохімічний завод і Донецька фільтрувальна станція. 16 російських військовослужбовців загинули, 35 поранені за останній тиждень на Донбасі. Про це повідомляє українська розвідка. Бойовиків, які воюють на боці Псевдореспублік із важкими пораненнями, відряджають на лікування у цивільні медустанови на території Російської Федерації. Тим часом на окупованому Донбасі проводять рейди затримання співробітників місцевих охоронних фірм, що на думку бойовиків недостатньо активно спів. В працюють з командуванням російських окупаційних військ затриманим. Пропонують оформити контракти на проходження військової служби в лавах невизнаних республік. У Донецькій та Луганській областях зросла загроза терактів на об'єктах інфраструктури. Про це повідомляють у штабі АТО. Зафіксовано спроби проникнення російських диверсійно-розвідувальних груп на територію підконтрольну Україні. Сили антитерористичної операції проводять контрдиверсійні заходи. Нацполіція працює у посиленому режимі, перевіряє людей на блокпостах і в місцях масового скупчення. Це тимчасові заходи спрямовані виключно на гарантування безпеки мирного населення. Близько 200 тисяч жителів Донбасу, які постраждали внаслідок військових дій, отримали допомогу в рамках гуманітарної акції Папа для України. Торік, 24 квітня, Римо, католицькі храми Європи, з ініціативи папи римського Франциска зібрали близько 16 мільйонів євро. Сам понтифік пожертвував 5 мільйонів. Завдяки цим коштам жителі Донбасу по обидва боки від лінії розмежування найближчим часом отримають медичну допомогу. Могу ліки для онкохворих, а також засоби особистої гігієни, продукти харчування і будматеріали для утеплення та ремонту житла. окупованому Криму російські військові розгорнули комплекс радіоелектронної боротьби Мурманськ. БН Він контролюватиме кораблі НАТО у Середземному морі. Про це повідомляє Крим реалії з посиланням на місцеві змі. Комплекс веде радіорозвідку, може перехоплювати сигнали і пригнічувати їх у діапазоні до 5 тисяч кілометрів. Він монтується на чотирьох телескопічних опорах за вишки 32 метри. Українсько-канадська співпраця розширюється у вівторок. Верховна Рада має ратифікувати угоду про зону вільної торгівлі з цією країною, заявив на погоджувальній раді спікер парламенту Андрій Парубій. За його словами, після того як угода набере чинності, Канада відкриє українським експортерам вільний доступ до 98% свого ринку товарів. Нагадаємо, документ був парафований 14 липня 2015-го. п'ятнадцятого. Торік у липні Підписали у Києві 14 грудня. Нижня палата парламенту Канади схвалила створення зони вільної торгівлі. Для боротьби з корупцією в Україні потрібні незалежні антикорупційні суди. Про це заявив глава представництва ЄС в Україні Хюк Мінґарелі. За його словами, багато українських суддів не є незалежними. Мінґарелі підкреслив, що уповільнення цього процесу може вплинути на відносини України з Євросоюзом, а також позначитися на бажанні іноземних підприємств інвестувати в Україну. Водночас Мінґарелі назвав досягненням створення антикорупційних Рупційних бюро нацагентства і спеціалізованої прокуратури натомість у комітеті Верховної Ради з питань правової політики і правосуддя зазначили, що антикорупційний суд України має запрацювати до кінця року. Національне агентство із запобігання корупції спільно із програмою розвитку ООН в Україні запустило спеціальний онлайн-курс. Державні службовці і усі, хто за законом повинен заповнювати електронні декларації, зможуть отримати практичні знання. Матеріали доступні на сайті Нацагентства із запобігання корупції. Користувачі онлайн курсу можуть дізнатися зокрема про те, хто повинен подавати звіт, що і як потрібно декларувати. Ставлена і детальна інформація про кожен із розділів електронного документа. З 1 січня розпочалася друга хвиля подачі декларацій, що триватиме до 31 березня. За січень лютий вже зареєстровано майже 166 тисяч електронних документів.